Айрес – це чудове місто. Але не треба придиратися, просто навчіться виживати в автобусах. Побачила колібрів вживу. Робітничий клас проти еліт. Погода – це одне з найкращих вражень Буенос-Айрес. Так що туристи. Зараз ми будемо писати відео про Буенос-Айрес. Буенос-Айрес – столиця Аргентини. Місто контрастів і яскравих емоцій. Розташований на узбережжі річки Ла-Плата, це найбільший мегаполіс країни, який об'єднує в собі європейську архітектуру, латинську пристрасть і сучасний ритм життя. Це місто відоме як батьківщина танго – танцю, який став символом Аргентини. Якщо ви опинитесь у районі Ла-Бока, обов'язково відвідайте знаменитий Камініто – вулицю, що зачаровує своїми яскраво розфарбованими будинками і вуличними танцівниками. Буенос-Айрес також славиться своєю гастрономією. Тут готують один з найкращих у світі стейків, і це зовсім не перебільшення. Незалежно, чи ви куштуєте його у фешенебельному ресторані, а чи у вуличних торговців, до стейку найкраще пасує вино сорту Мальбек. Відомий найширший у світі проспект Авеніда Нуево де Хуліо налічує до 16 смуг руху. Це той проспект, де є обеліск. Але крім цього факту, мене мало що вразило. Архітектура вздовж проспекту абсолютно хаотична і невиважена, що трохи псує враження від міста. Посудіть самі. Місцеві мешканці, яких називають портеньос, пишаються своєю культурою і вміють насолоджуватися життям. Всі ресторани та кав'ярні переповнені, незважаючи ні на кризу, ні на дохід мешканців. Життя створене для насолоди і розваг. Буенос-Айрес – це не лише столиця Аргентини, а й одне з найбільш інтелектуальних міст світу. Його називають містом книжкових магазинів, адже тут понад 700 книгарень, що робить його лідером за кількістю магазинів на душу населення. Найвідоміша з них – Ель Альтенео Гран Сплендід. Розташована у приміщенні колишнього театру з розкішними балконами, червоною завісою і фресками на стелі. Буенос-Айрес – це місто з багатою зеленню і різноманітними видами дерев, які додають йому неповторного колориту. Деякі дерева мають історичне або символічне значення. Платан – дуже поширене тут розлоге величезне дерево, а старовинні затишні райони мають цілі платанові алеї, що дуже гарно. Жакаранда – це візитна картка міста, особливо під час цвітіння навесні, жовтень-листопад. Парки та алеї вкриваються рожевими і фіолетовими квітучими деревами, а доріжки – пелюстками. Виглядає надзвичайно. В Буенос-Айресі живуть і зелені папуги та пташки колібрі. Я вперше побачила колібрів вживу біля центрального парку. Також тут може розгулювати і підвид капібари, який називається карпінчо. Але в місті вони є тільки в екопарку і в парку Трес де Фебреро. А от за містом можуть зустрітися і в природі. Класне місце для відвідування – це місцевий зоопарк «Екопарк». Вхід вільний, територія невелика, але гарна та цікава. Взагалі парки в Буенос-Айресі – це топ. Я приємно вражена їх кількістю та доглянутістю. Що
стосується спорту, аргентинці завжди готові поділитися своєю любов'ю до футболу. Кожен матч тут – це переповнені фанатами вулиці та крики до самого ранку. Тут є два легендарні клуби – River Plate і Boca Juniors, де грав Дієго Марадона. В Буенос-Айресі часто можна зустріти рідні серцю українця синьо-жовті кольори у різній атрибутиці – інтер'єр, одяг, графіті чи реклама. Це дань любові до Boca Juniors. Ці два кольори їх фірмові. Протистояння між Boca Juniors і River Plate – одне з найзапекліших дербі у світі футболу. Це не лише спортивне змагання, але й соціальне протистояння. Робітничий клас проти еліт. Подейкують, що спочатку обидві команди походили з робітничого класу, але згодом River Plate пішли вгору, перебрались до більш елітного району і отримали хороші інвестиції і підтримку. Тож команду почали називати мільйонерчики. А Boca Juniors досі залишається вірною своєму корінню, представляючи голос простих людей. Атмосфера під час матчів – це вибух емоцій з піснями, фаєрами і шаленою підтримкою фанатів. Boca Juniors має більшу фан-базу, близько 40-45 аргентинців вболівають за неї. Окрім футболу, місто також є епіцентром аргентинського поло. Тут проводяться найпрестижніші світові змагання, а місцеві гравці вважаються найкращими у світі. Не варто забувати і про каву. Буенос-Айрес – це рай для кавоманів. Відкинемо каву магазинну, на яку я постійно жаліюсь, та сфокусуємось на закладах. У місті збереглись традиційні кафе, які називаються «Барес Нотаблес». Вони не тільки пригощають відмінною кавою, а й мають історичне значення. Одне з найвідоміших – кафе Тортоні, яке відвідували Хорхе Луїс Борхес і Карлос Гардель. Взагалі, якщо загуглити «Кафе де Еспесілідад», то велика вірогідність, що вдасться скуштувати відмінної кави. Місцеві мешканці, яких називають портеньос, пишаються своєю культурою і вміють насолоджуватись життям. Всі ресторани та кав'ярні переповнені, незважаючи ні на кризу, ні на дохід. Життя створене для насолоди і розваг. Буенос-Айрес також цікавий своєю системою підземного метро «Субте». Вона є найстарішою в Латинській Америці, а її лінії прикрашені мозаїками і картинами, що відображають історію та культуру міста. Багато станцій у досить плачевному вигляді і потребують реінновацій або виглядають просто брудними. Насправді у Парижі чи Лондоні теж цього добра вистачає. Особливо це стосується червоної гілки, а от зелена гілка найновіша, навпаки, дуже зручна і приємна для подорожей громадським транспортом. Схема метро далека від ідеалу. По гілкам можна доїхати з одного кінця міста в інший, але щодо пересадок є нюанси, бо маршрут через метрополітен не циркуляційний і не розгалужений. Їхати можна тільки по паралельним лініям і аж ніяк не пересуватися перпендикулярно гілкам. Ще одна цікава особливість Буенос-Айресу – це те, що він має найбільший єврейський центр у Латинській Америці. Тут розташована найбільша синагога регіону, Темпло Лібертат, а також активна єврейська громада, яка впливає на культурне та соціальне життя міста. Але на радість українцям в Буенос-Айресі існує ще й два культурні центри української діаспори – «Просвіта» і «Відродження». Про один з них я розповідаю у своєму відео на каналі, на який, я сподіваюся, ви вже підписались. Там і борщ можна скуштувати, і вареники, і побачити справжню музейну колекцію речей українських емігрантів з 1900-х років. То приїхали хлопці з Інтеру, і ми їх запросили. Любителі незвичайного можуть відвідати кладовище Реколета – місце, де покоїться багато відомих особистостей, включно з Евітою Перон. Кладовище в Аргентині – це не просто кладовище, а справжні музеї під відкритим небом, і з мавзолеями, скульптурами, скверами на території. Про одне таке кладовище Чакаріта, менш розкручене, але більш цікаве, ніж Реколета, я зняла окремий випуск, тож подивіться на моєму каналі. Буенос-Айрес має одну з найрозвиненіших автобусних систем у світі. Вона налічує понад 200 маршрутів, які покривають усе місто і більшу частину передмість. Автобуси ходять цілодобово, що робить їх найзручнішим видом транспорту для багатьох мешканців. Всупереч поширеному переконанню, що метро і залізниця – це найкращий транспорт, для Аргентини це абсолютно не так. Але про все по порядку.
Автобуси в Буенос-Айресі, які місцеві називають колективос, є основним видом громадського транспорту в місті та околицях. Це ціла культурна особливість Буенос-Айресу, яка має свої унікальні риси. Кожен автобусний маршрут має свою унікальну кольорову схему. Тому автобуси яскраво розфарбовані та легко розрізняються. Декорації колись були справжнім мистецтвом. Автобуси прикрашали візерунками та малюнками в стилі філятіадо портеньо – традиційний стиль мистецтва в Буенос-Айресі. Хоча сучасні автобуси менш художні, ця традиція все ще відчувається. Оплата проїзду здійснюється за допомогою електронної картки СУБЕ, яку можна купити у касах метро чи газетних кіосках під назвою «Кіоск» за $1. Так, ця карта – це був той ще челендж для мене. Без неї ви жодним транспортом не скористаєтесь. Її можна поповнювати в касах, автоматах або онлайн. Онлайн тільки для власників місцевих карток і внутрішнього ID-документу ДНІ. Так що, туристи, розраховуйте лише на фізичне поповнення готівкою. Вартість проїзду залежить від відстані, але залишається досить доступною. В основному це еквівалентно 40 центам від долара. По місту. Багато місцевих мають ще й знижку 50%, не знаю як. Надає інформацію про те, чи зареєстрована ваша картка, скільки на неї залишилось грошей і в принципі все, але все рівно звучить. А якщо ваша картка СУБЕ не зареєстрована у спеціальних центрах, соціальних центрах комуна, то проїзд вам буде коштувати дорожче базового тарифу, десь у 1,5 рази. Нагадаю, онлайн це зробити не можна, доки у вас нема картки резидента. СУБЕ-карткою можна скористатися в інших видах транспорту, таких як метро чи приміські поїзди. Автобуси в Буенос-Айресі ходять дуже часто, особливо в години пік. Я б сказала, дуже часто. Іноді може під'їхати 4-5 автобусів підряд з одним номером. На центральних маршрутах очікування зазвичай не перевищує 5-10 хвилин. Вночі інтервали більші, але навіть у пізній час дістатися до більшості районів міста не є проблемою. Зупинки автобусів розташовані майже на кожному перехресті, але іноді вам потрібно махнути рукою, щоб автобус зупинився. Система здається хаотичною, але місцеві чудово орієнтуються, та і ми вже звикли. Варто знати одну важливу деталь. Автобус з одним номером може мати підномери маршрутів. У Google картах ці підномери позначені буквами A, B, C, D, E, F, G і H. А на практиці, відповідно, цифрами від 1 до 8. Працює це так. Маршрут автобуса 39, до прикладу, покриває певну зону, але розгалужується на кінцевому напрямку. Тобто автобус 39.1 закінчує маршрут в одному місці, а 39.2 зовсім в іншому. Причому відмінності можуть бути і посередині маршруту, а не тільки в кінці. Звідси витікає наступна особливість проїзду. Коли ви заходите в автобус, то обов'язково називаєте водію свою точку призначення. По-перше, він вручну вбиває тариф на проїзд для вас, а по-друге, відразу підкаже, чи ви туди сіли, чи ні. Мозок водія автобуса – це Google Maps і Artificial Intelligence 2 в 1. Водії автобусів усі як один ганяють. Прям так ганяють, я не знаю, як це описати. Різкий газ, тормоз, різкі повороти, маневри і надшвидкості – це про них. Триматись 2 руками обов'язково, а краще сісти і впертись ногами. Також нормально відкрити двері на ходу за 30 секунд до зупинки, щоб пасажири вже почали провітрюватись. Відкриті двері прямо перед смітником, деревом, припаркованою машиною – це теж норма, але не треба придиратися, просто навчіться виживати в автобусах. Соціальна атмосфера подорожі у колективу – це не лише пересування, а й занурення у життя Буенос-Айреса. У салоні можна почути живі розмови, музику з колонок, або навіть зустріти музикантів, які грають під час маршруту. Хоча музикантів я частіше бачу у метро і поїздах, в автобусах я їх ще не зустрічала. Скажімо так, 5 хвилин без виступу чи продажу вам шоколадок, резинок і ручок ви не проведете. Так, просто заходить людина і розкладає товар на коліна усім у вагоні, без слів.
Потім проходить і збирає цей товар. Якщо хтось хоче купити, просто дає гроші і залишає товар собі. В автобусах такого не відбувається. Система автобусів Буенос-Айреса була однією з перших у світі. Вона з'явилася у 1920-х роках, коли група водіїв таксі вирішила пропонувати спільні перевезення за фіксованим маршрутом. У Буенос-Айресі автобуси часто є родинним бізнесом. Кожен маршрут обслуговується приватною компанією, але їхня робота координується міською владою. Тому і вигляд різні автобуси мають різний. Є такі прямо охайні, водії в білій сорочці, вітаються, прям елітно. А деякі схожі на консервну банку на колесах, всяке є. Більшість автобусів з кондиціонером. У деяких районах столиці досі можна знайти ретро-автобуси, які використовуються для спеціальних екскурсій або свят. То взагалі шедевр. Система колективос – це серце транспортної інфраструктури Буенос-Айреса і невід'ємна частина міської культури. Поїзди в Буенос-Айресі є важливим видом транспорту, а особливо для мешканців передмість, які щодня їздять до столиці на роботу. Хоча вони не настільки популярні, як автобуси, їх мережа відіграє ключову роль у житті мільйонів людей. Залізнична система Буенос-Айреса складається з кількох основних ліній, які з'єднують місто з його околицями. Головні станції у центрі міста – це Ретіро, найбільший транспортний вузол, звідки відправляються потяги лінії Мітре, Сан-Мартіно, Бельграно, Норте, Конститусьйон, головна станція для лінії Рока, і Онсе обслуговує лінію Сарм'єнто. Усі ці станції знаходяться в центрі міста і з'єднують його з передмістям на десятки кілометрів. Багато років система поїздів страждала від застарілої інфраструктури, але в останні десятиліття було проведено значну модернізацію. Тепер більшість маршрутів обслуговуються сучасними електропоїздами з кондиціонерами та зручними сидіннями. Оплата проїзду. Як і в автобусах, для оплати проїзду використовується електронна картка СУБЕ. Вартість залежить від відстані, і проїзд на поїзді часто дешевший, ніж на автобусі. Тобто класифікація цін наступна. Найдешевший і найшвидше поїзд – 280-380 песо. Це еквівалент 20-30 центів від долара. Але пізно по вечорам буває стрьомно навіть у межах Буенос-Айресу. Підозрілі лічності в капюшонах зиркають на тебе, плюють на підлогу, ведуть себе так, що якось стає не по собі. А пристойного народу опівночі мало катається. На деякі напрямки краще навіть не потикатись. Це може бути не дуже безпечно. Так кажуть, я не насмілилась перевіряти. Далі автобус 40-70 центів від долара, в основному 45. Далі метро 75 центів від долара. Це єдиний тариф і це найдорожче. Тобто найдорожчий транспорт. Зручність і частота руху. У години пік потяги ходять із частотою 5-10 хвилин на основних лініях. Станції часто розташовані в центральних частинах районів, що робить їх зручними для місцевих мешканців. Загальна система поєднана з метро, автобусами і навіть паромами, що полегшує пересування містом і регіоном. Трохи історії залізниць. Буенос-Айрес має одну з найстаріших залізничних систем у Південній Америці. Перший поїзд вирушив ще у 1857 році. Раніше більшість залізниць контролювали британські компанії, що пояснює англійський стиль багатьох станцій. Такий цікавий прикол – часто на станціях можна побачити відкритий турнікет або взагалі якісь ворота, де ти просто можеш зайти і вийти на станцію поїзда абсолютно безкоштовно. Як пояснили мені місцеві, це зроблено для того, щоб
різні хулігани та люди, які не можуть дозволити собі оплатити проїзд, просто не ламали ці турнікети, нехай вже і так заходять. Тому я особисто, коли їжджу, я бачу 50 на 50% людей, які платять за проїзди, які не платять. Я думаю, це скоро зміниться, але поки маємо, що маємо. У години пік потяги можуть бути переповнені. Хоча інфраструктура і оновлюється, на деяких маршрутах все ще є затримки та технічні проблеми. Особисто я не стикалась з цим, але так кажуть. Деякі райони на околицях мають обмежений доступ до сучасних поїздів. Або колії надто аварійні, і поїзд може котитись зі швидкістю 40 км на годину. Це стосується більш віддалених пунктів, більше ніж 50 км від Буенос-Айресу. Існують нічні потяги на великій відстані, які з'єднують Буенос-Айрес із іншими містами Аргентини, як от Мар-дель-Плата і Росаріо. Так як залізничного сполучення між різними куточками країни немає, то єдиним варіантом пересування часто є тільки літак. Подекуди може не бути обладнаної дороги, або вона туди лише одна і може бути закрита. Це щодо труднощів пересування на авто. Та й дистанції ж просто величезні. Є міжміські автобуси, які ходять на відстань до 1500 кілометрів, що займає по 15-25 годин. Вони обладнані спальними місцями. Але вартість автобусів іноді перевищує вартість перельоту. Станом на зараз Мар-дель-Плата, місто біля моря, це 500 км від Буенос-Айресу, $45 США. Мендоса, винний регіон у бік Анд, 1250 км від Буенос-Айреса, це $70 США. Це в один бік на людину. Бензин тут коштує трохи менше $1, а дизельне паливо, яке, здається, використовують для автобусів, то ще дешевше. В Європі і то ціна менша, хоча бензин часто вартує в середньому $2. Бо що? Правильно, у Європі є конкуренція, альтернатива. Лоукост літак, поїзд, зручні автомобільні магістралі і хайвеї. А тут або так, або ніяк. Все, це кінець. Враження про цю чудову погоду? Погода – це одне з найкращих вражень Буенос-Айреса. Варто забувати і про каву. І про моє волосся, яке, бляха, літає. Просто погода, вітер. Чудово. Боже, в мене в роті волосся, я прям не можу вже. Випльовування волосся із рота – це основа цього відео. Та що ж ти будеш робити? Ну, пожалуйста, ну, будь ласка, ну, виключіть. Людина не так вдихнула, не так видохнула. Не обов'язково кожен раз коментувати. Є найстарішою в Латинській Америці. Який чудовий вертоліт, як же ти летиш гучно.